висівають, доглядають, виготовляють. Влітку любителі покурити травку заготовляють запаси на зиму. Без запасу дурман трави залишили правоохоронці мешканця Слов'янського району. Зілля, що чоловік вирощував на власному городі, вилучили. Загалом 105 кущів конопель і близько 15 грамів вже готової наркотичної речовини – канабісу. Вирощуванням коноплі в поселку Белобласовка займався місцевий житель 1981 року народження. Рані до головної відповідальності він не привлекався. За вирощування конопель чоловікові загрожує від 3 до 7 років в'язниці. Не пощастило і молодикові, який на городі своїх батьків серед городини, ретельно ховав посіви конопель від чужих очей. Правоохоронці знайшли і вилучили 34 куща вагою близько 4 кілограмів. В ході осмотру було обнаружено і з'ято 34 куста рослини роду коноплі, яке вирощував молодий чоловік 1989 року народження, як він пояснив, для личного употреблення. Вилучене зілля наразі перебуває на експертизі. Проти наркоаграрія порушили кримінальну справу. Упродовж липня слов'янські правоохоронці виявили і знищили 5 конопельних плантацій.